За останні півроку в місті здійснено багато роботи по благоустрою. Один із напрямків – докладання коштів і, відповідно, зусиль – облаштування меморіальних місць. Так тільки до Дня Перемоги за спонсорські кошти спільними зусиллями влади, громади, небайдужих підприємців та депутатів було генерально відремонтовано меморіальний комплекс «Пам'ятний знак танкістам-визволителям» на площі Перемоги. Суттєво реконструйовано площу перед обеліском Слави. Зараз ведеться підготовча робота по повній реконструкції скверу Героїв війни. Відповідно, топонімічною комісією запропоновано перейменувати його в Алею Героїв. У нас ось дуже приваблива Алея Слави, Героїв Великої Вітчизняної війни. Я ось бачу, що міська влада оздоблила його досить таки непогано. От, якби назвали її, допустимо, в їхню честь, то я був би не проти. Ну, я думаю, що щоб щось касалося з героями Великої Вітчизняної війни або з героями АТО. Як на мою думку, щоб це було і нам понятно, і для подальших, да, і щоб і вже підросткове покоління також воно було розуміли. І враховуючи думку багатьох оманчан, новостворений меморіальний комплекс має вшанувати всіх земляків, що загинули за Україну в різні часи. Проєкт, який 24 липня було оголошено переможцем відкритого міського архітектурного конкурсу «Алеї пам'яті Героїв України», створив головний архітектор міста Віктор Лісаченко. Відповідно, і контролювати його втілення в реальність також буде він. Ми почали робити реконструкцію спочатку меморіальної зони, де братська могила. І тоді вже була така задумка, що треба зробити алею слави, алею Героїв України, для того, щоб визначити цю меморіальну зону, таку цілу від обеліска до церкви. В реалізацію на сьогоднішній день іде не такий буквально проєкт, як цей, а він дещо вже змінений. І на сьогоднішній день вже йдуть роботи по обрахуванню, вже є підрядники, і в принципі десь вони починають вже працювати з опорядженням і виконанням робіт. Вже сьогодні виконані роботи по санітарній чистці дерев, насаджень, підбирається плитка. В общем, буде достатньо хороша робота. На першому етапі, я думаю, що на місці пам'ятників, які просто не визначені, ми зробимо якісь або клумби, або фонтани, скоріше всього. Було б бажано зробити фонтани, при наявності коштів, то це буде реалізовано. От. А потім, в подальшому, вже будуть якісь монументи. Для монумента я хотів, і в принципі, я думаю, що ми оголосимо окремий конкурс. Тобто там є пропозиція зробити монумент-пам'ятник учасникам АТО, пам'ятник Небесній Сотні, такі інші такі пам'ятники, в принципі, вони потрібні. І ця зона взагалі має бути меморіальною. Тобто це не має бути, як то кажуть, базар першою вимогою, що є і у всіх конкурсантів, і взагалі у мешканців міста, щоб ця зона була вивільнена від торгівлі і вона була меморіальною, так як вона повинна бути.